Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Катерино, доброго вам дня. Вітаємо вас. Вітаю. Отже, центр Одеси ЮНЕСКО взяло під свою охорону. Давайте пояснимо нашим глядачам, що взагалі означає цей статус. Об'єкт знаходиться під охороною ЮНЕСКО. Що він означає у мирному житті і що у воєнному? Власне, його значення у мирний і воєнний час однакове. Це означає, що в будь-якому випадку і влада українська, і влада країни-агресора мають брати до уваги те, що цей об'єкт є всесвітньою спадщиною людства. Тобто його значення більше, ніж локальне, його значення, його універсальна видатна цінність, тобто все те, що складає, да, складається історичне обличчя міста Одесу, все те, що увійшло в номінацію, має бути збережено для наступних поколінь. В мирному житті переважно це визначає містобудівну політику, тому що кожне місто, кожен населений пункт розвивається, але безумовно в ньому зберігаються певні ділянки історичної забудови, в ньому зберігаються певні. Це можуть бути цілі райони, це може бути цілий історичний центр, наприклад, як у випадку Львова і Одеси. Це може бути окрема будівля, але в будь-якому випадку режими використання цієї території передбачають певне обмеження на будівництво, певні обмеження на містобудівні перетворення в цій зоні, тобто спрямовані на збереження, політика розвитку міста буде спрямована в даному випадку на збереження цього історичного духу, історичного центру, історичного обличчя міста. Це є у випадку з історичними центрами надзвичайно важливим, тому що на території об'єкту ЮНЕСКО і в їх буферній зоні діють більш суворі обмеження, наприклад, на нове будівництво чи на зміни різноманітних просторових параметрів інших будівель на благоустрій і так далі, ніж в тих зонах, які не регулюються, які не входять до території об'єкту ЮНЕСКО або буферної зони. Тому весь цей комплекс заходів має сприяти тому, щоб історичне обличчя міста зберігалося. У воєнний час це також означає, що об'єкти такого рівня можуть бути взяті під так званий посилений захист. І загалом пошкодження об'єктів ЮНЕСКО, пошкодження об'єктів культурної спадщини визнається воєнним злочином. Особливо, якщо певні будівлі, певні території промарковані належним чином і так далі. Тобто, фактично, сторони у випадку, наприклад, військового конфлікту зобов'язані утримуватися від використання такого об'єкту у військових цілях, ну і, безумовно, не руйнувати навмисне. Проте, протягом останніх діб ми спостерігаємо, на жаль, протилежну тенденцію. У випадку зі Львовом це пошкодження великого комплексу будівель історичних у буферній зоні об'єкту ЮНЕСКО. І кілька ночей підряд цілеспрямовані обстріли портової історичної частини міста Одеси, власне, свідчить про те, що свідомо цей запобіжник, який випрацюваний міжнародною спільнотою, запобіжник, який мав би зберегти ці об'єкти культурної спадщини, які мають цінність для всього людства, був порушений країною-агресором. Щодо місії ЮНЕСКО, яка, як очікується, найближчими днями прибуде до Одеси, які завдання цієї місії і та інформація, яку вона збере у ході своєї роботи, для чого вона потрібна? Насамперед важливо, щоб експерти ЮНЕСКО, в принципі, побачили наживо те, що відбувається. І оскільки поки йшла робота над досьє безпосередньої місії, наприклад, ІКОМОС, тобто організації, які зазвичай приїздять на місце для того, щоб оцінити майбутню номінацію ЮНЕСКО, зорієнтуватися в реальній містобудівній ситуації з охороною пам'яток. Оскільки такої місії, на жаль, через воєнний стан не відбулося до затвердження, до прийняття фактично до затвердження історичного центру як об'єкту ЮНЕСКО, то зараз для нас дуже важливо, щоб закордонні експерти дійсно побачили реальний стан речей, побачили цей масштаб руйнувань, який, на жаль, ми сьогодні маємо, і змогли зробити попередні висновки і попередні рекомендації. Тому що якщо у Львові, ми буквально зараз мали зустріч, ті об'єкти, які були у Львові пошкоджені внаслідок обстрілу, та частина комплексу історичних будівель у буферній зоні, вже понад 100 мільйонів гривень тільки за попередніми підрахунками мають коштувати першочергові роботи з стабілізації та відновлення цих будівель.
беручи до уваги збереження історичних елементів і так далі. У випадку з Одесою руйнування масштабні, це 29 тільки за останній обстріл, на жаль, тільки 29 пам'яток було нараховано, ще близько 20 в попередні ночі постраждало, включно з музеями і культурними інституціями. Це дуже складна ситуація, це дуже великий виклик, як зберігати такі об'єкти культурної спадщини, як їх консервувати в умовах, коли обстріли тривають, і, на жаль, ми не можемо, і місцева влада, місцеві пам'яткоохоронці не можуть, звичайно, передбачити, коли ці обстріли припиняться, і що ще може бути зруйновано наступного разу. Тому надзвичайно важливо, щоб міжнародні експерти зафіксували цей стан речей, щоб зрозуміли, проаналізували тенденції, зрозуміли, наскільки будівлі і ці комплекси будівель можуть бути збережені, наскільки це впливає на видатну універсальну цінність об'єкта. Тому що, нагадаю, Одеса була внесена, історичний центр Одеси був внесений у список об'єктів під загрозою. Тобто це вже означало, що до цього об'єкта має бути прикута особлива увага і, відповідно, якісь посилені заходи підтримки мають здійснюватися для такого об'єкту. Власне, сьогодні ми також про це говорили з колегами з ЮНЕСКО і очікуємо з нетерпінням цю місію для того, щоб фахівці могли на власні очі це побачити. Пані Катерино, з-під завалів Спасо-Преображенського собору в Одесі було врятовано ікону, це Касперівська ікона Божої Матері. Її вважають покровителькою міста. А які іще цінності вдалося врятувати і які після таких масованих обстрілів назавжди втрачені? Ми зараз говоримо переважно про пошкодження об'єктів нерухомої спадщини. Звичайно, є доволі складна ситуація, і вчора її вирішували активно представники і місцевої влади, і місцеві активісти. Була складна ситуація в Одесі з будинком вчених, тому що в них була ціла низка збережених інтер'єрних предметів, це і старовинні меблі, і старовинний посуд, декоративні елементи інтер'єру. Вони намагалися вчора, власне, дати раду цій ситуації, тому що, на жаль, через вибиті вікна і пошкоджені двері дуже багато таких предметів постраждало, як ви бачили, очевидно, на попередніх фото і відео з місця події. Тому вчора намагалися усі ці речі зібрати, зрозуміти, що і як зберегти, що можна відреставрувати, що, можливо, вже, на жаль, не піддасться реставрації. Але, на щастя, поки що ми говоримо про пошкодження саме об'єктів нерухомої спадщини в першу чергу. Тобто не будемо говорити про незворотні втрати культурних цінностей. Дуже сподіваюся, що до цього не дійде. А яка відповідальність може очікувати на країну терористську Російську Федерацію у разі, коли буде остаточно доведено юридичною мовою, що вона здійснила ці удари, які призвели до цих руйнувань? Я думаю, все буде залежати, значною мірою все буде залежати від власне формулювання в позові. І, звичайно, Україна очікує серед іншого на фінансові компенсації збитків. Ми розуміємо, що, на жаль, немає таких механізмів, які дозволили б повернути життя людей, які дозволили б, можливо, на 100% відновити здоров'я тих, хто постраждав, але принаймні для того, щоб відновити об'єкти спадщини, для того, щоб зберегти, законсервувати, допомогти культурним інституціям України, звичайно, максимум зусиль буде в цьому напрямі здійснено. Дякуємо вам за інформацію. Катерина Чуєва, заступниця міністра культури та інформаційної політики України, була з нами на прямому відеозв'язку.